у людей очі квадратні, понимаете? Їдеш, я кажу, їдеш в тролейбусі, дивишся, саме люди. Люди, я ще таких людей страшних, як в цьому році, що був і цей рік, я ще не бачив. Всі в печалі, голови поупускали, нікого не прикосни, не тронься. Понимаєте, всі зволновані. Ну, представте собі, 1200-1300 рівень пенсії, це з ума можна. Я вже не говорю казати, в лікарню вони вже не ходять. Ці люди, які отримують пенсію, вони не ходять, вони чекають. Якщо в когось є там хтось десь, то поможуть. А ні, то вони чекають, коли представляться і все. Бо що таке любов до ближнього? Це не обов'язково людині допомагати, людині не врядити. А ми врядимо одне одному і врядимо нашій планеті, нашій землі. Треба підтримувати одне одного, заботитися про одне про одного. Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. «Народна трибуна» чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.